Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перемогти Росію в цій війні ми зможемо лише тоді, коли ЗСРФ перетворяться з організованої військової сили в неорганізовану, Пише волонтер Машковець. Ми з'ясували, що перемогти РФ у війні в більш-менш прийнятні терміни можливо. Тільки позбавивши її головного інструменту її війська. І при цьому пам'ятаємо, що будь-які поразки і втрати її військо переносить як легкий нежить, і своїми розмірами і формою дуже нагадує до історичного бронтозавра. Перебити всю російську армію фізично ми не зможемо. Їх дуже багато, і у них дійсно довгий мобілізаційний резерв. Так що ж робити в таких умовах? Правильно, треба домогтися кардинального і вирішального зниження бойових здібностей російської армії. Тобто позбавити її можливості виконувати своє головне призначення, бути головним інструментом війни, іншими словами, розвалити, розкласти російське військо, тобто провернути той самий трюк, який з ним зробили в 1917 році. І на мій погляд, це набагато важливіше для стратегічного, тобто вирішального рівня цієї війни, ніж навіть прорив до Азова або звільнення Криму. Якщо ви переломите або просто зв'яжете руки ноги своєму противнику, то він не зможе ходити і взагалі щось робити верхніми або нижніми кінцівками. І на цьому ваш бій закінчиться очевидною вашою перемогою. І, іншими словами, перемогти Росію в цій війні, ми зможемо лише тоді, коли ЗСРФ перетвориться з організованої військової сили в неорганізовану. Ворога потрібно не просто позбавити бажання воювати, а можливості воювати. Як це зробити? Це вже питання іншої розмови, пише Машковець. В той же час російський директор Володимир Путін підвищив у званні командувача східним військовим округом окупантів Росії Рустама Мурадова до звання генерал-полковника. Мурадов командував 155-ю бригадою морських піхотинців, яких бійці ЗСУ розбили під вугледаром. Згідно з даними російського Вівого порталу Путін підписав указ про підвищення командувача східним військовим округом Рустама Мурадова, високопоставлений окупант, якого вже нагороджували орденом мужності орденами за заслуги перед вітчизною трьох ступенів. Тепер генерал полковник. Як відомо, в підпорядкуванні Мурадова знаходяться 155-та і 40-ва бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ. Піхотинці 155-ї бригади зазнали серйозних втрат під Вугледаром Донецької області в боях з українськими військами. Мурадов віддав наказ окупантам Росії наступати на Вугледар, але не врахував. Особливості місцевості. Морпіхи пішли по полях, усіяних мінами. Сили оборони України успішно відбили ворожу атаку, ліквідували десятки солдатів, противника та одиниць військової техніки. 3 лютого заступник мера Вугледара Максим Вербовський розповів, що окупанти спробували штурмувати місто. Росіяни обстрілювали місто з артилерії, градів та авіації. На той момент окупанти просунулися до селищ поблизу міста і намагалися організувати його оточення. Сили спеціальних операцій ЗСУ і 72- га окрема механізована бригада влаштували засідку в тилу ворога. На Дарському напрямку до неї потрапили російські окупанти 155-ї бригади морської піхоти з Владивостока. Спільна операція ССО України та 72-го ОМБР пройшла без втрат з нашого боку та зірвала заплановані ворогом. Штурмові дії на Вугледарському напрямку зазначили військові. ЗМІ в Росії акцентували увагу на тому, що окупанти Росії зазнали поразок під Вугледаром та Авдіївкою після того, як Герасимов був призначений командувачем військами РФ в Україні замість соровікіна. Росіяни в боях під Вугледаром тільки в одному бою втратили 30 одиниць своєї техніки і сотні військ. Під Авдіївкою українські війська ліквідували дві піхотні групи штурмовиків ворога. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!